Цей багі підприємець зі Свалявщини пан Юрій виготовив всього за півтора місяці власноруч, ось у цій ремонтній майстерні. Транспортний засіб вагою понад 600 кілограм буде використовуватися для евакуації поранених та зовсім скоро відправиться на фронт до наших бійців. Гальма, мотор, а також конструкція самого транспорту – всі ці деталі знаходяться у невеликій майстерні пана Юрія – підприємця та волонтера. Спочатку 2024 року чоловік власноруч майструє багі для бійців. В основному це нива, трансмісія, лада нива. Тобто це роздатка, мости і все остальне, то, що касається ходової, це шрузи там і так далі, тормозна система, ступічні блоки нивовські. Двигуни, двигун, переважно це ладовський. Вони там різні, різні модифікації. То, що знаходили на розборці, брали, шліфували, робили повний капремонт. Креслення чоловік розробив спільно з зятем ще 14 років тому, коли збирав транспортний засіб для особистого користування. Волонтер зізнається, багі і досі на ходу, тому в якості свого виробу не сумнівається. Маю досвід, зробив для себе колись багі, мав інструмент вдома, взяв, укомплектував оцей от причеп інструментом і вирішив їхати туди, на передову, допомагати хлопцям ремонтувати техніку. А потім поспілкувалися з декількома командирами, офіцерами. Вони питали про мої знання, про мої можливості і сказали, що набагато буде корисніше, якщо я все-таки буду виготовлювати такі багі, як зробив колись для себе. Вартість автівки в середньому складає близько 150 тисяч гривень, в залежності від обсягу робіт та стану запчастин. Кошти на виготовлення надсилають небайдужі українці та іноземці, розповідає чоловік і про постійного партнера. Є людина з Харкова, яка присилає сюди запчасті мені, це ступічні блоки, тормозну систему, там супорта і все інше, ну, за символічну суму. От. І якраз він каже, який парадокс виходить. Я з Харкова присилаю вам запчасті в Закарпаття, ви будуєте техніку і присилаєте їх до нас в Куп'янськ, туди знову на Харківщину. Такого роду транспортний засіб надзвичайно потрібен бійцям, адже найчастіше використовується для евакуації поранених. Він швидкий, надійний, здатен долати бездоріжжя та витримує значне навантаження. Цей проєкт «Багі» дуже добре себе зарекомендував. Вкрай необхідний зараз на фронті. Ці машини користуються популярністю і використовуються в більших випадках для евакуації поранених. Є багато запитів від військових частин, але ми розуміємо, що це неможливо втілити всі їхні запити. Тому максимально працюють хлопці для того, щоб забезпечити потреби наших хлопців. Поїде багі до бійців 57-ї бригади. Авто стане четвертим, що виготовлене та відправлене з майстерні пана Юрія. Чоловік працює і надалі, та вже зварює каркас для наступного транспорту, бо розуміє потребу та всіляко сприяє порятунку наших захисників.